Трохи більше року тому, після прийняття законів про декомунізацію, перед нами гостро постала проблема, як же ж буде називатися місто Кіровоград. Місто Кіровоград входило одне із двох обласних центрів, які підлягали декомунізації. Коли тільки прийняли закон про декомунізацію, одразу ми відчули, як насувається на нас оця навала під назвою Єлисаветград. Тому що вони, на відміну від Єкатеринослава, зіграли тактичну таку партію. Вони прикрилися ширмою Святої Єлизавети і почали тиснути на те, що місто Єлисаветград називалось не на честь Єлизавети Петровни, дочки царя Петра І, про якого ще Шевченко писав. Це той перший, що розпинав неньку Україну, а та друга доконала вдову сиротин. А що це взагалі, вона до цього міста ніякого відношення нібито не має. Воно названо на честь святої, покровительки там матері Івана Хрестителя і так далі, і купа всілякої міфології, яка дуже активно підтримувалася Московською церквою. Взагалі патріархат московський дуже велику роль в цьому зіграв. Це одна із найпотужніших структур, яка активно просувала цю назву і проводила оці так звані шествії з іконками оцих навіяної паствою, яка ходила, поклонялися. І ми ці самі сценарії наблюдали на Донбасі. Ми могли бачити, коли там ходили з іконами і царя Миколи II, і вже й придумали ікону там Єлизавети, і ходили з оцими іконками паства Московського патріархату під керівництвом попів московських, і нам пропагували, що верніть нам ім'я, це наша святиня, це все наші покровителі і так далі, і тому подібне. Тому дуже серйозний відбувся спротив. Для того, щоб зупинити цю хвилю, я був з одним з ініціаторів, організували ось таку конференцію, всеукраїнську конференцію, яка називалася «Перейменувальні процеси в топоніміці як ціннісний вибір українського суспільства», на яку скликали науковці з понад 30 міст України. І була там напрацьована ідея, що місто має називатися ландшафтним топонімом на честь нашої річки, яка протікає, тобто Інгульськ. Так само, як Дніпропетровськ назвали на честь річки Дніпро, ми мали назватись на честь своєї річки Інгул. І ми з Дніпропетровськом йшли, так мовити, в тандемі. Вони відкидають Єкатеринослав, ми відкидаємо Єлисаветград. Вони приймають гідронімну назву, і ми приймаємо гідронімну назву. І по суті, коли ми цю конференцію провели, почалася друга хвиля спротиву, оскільки, я вам вже сказав, за Єлисаветград у нас п'ята колона, це церква московська, але у нас ще за Єлисаветград наші місцеві олігархи. Це багаті люди, це люди бізнесу, які мають капітал і які себе у сні мислять нащадками єлисаветградських капіталістів. І вони почали вкладати великі гроші в те, щоб у нас місто повернуло назву Єлисаветград. Тому ми восени десь перед виборами пережили там наступну хвилю, коли все місто було заліплене білбордами там Єлисаветграда, Свята Єлизавета, мене звуть Ліза, там і дітей фоткали з іменем Ліза, і святу фоткали, там якусь малювали. І одним словом, що там тільки не робилося, і навіть на в'їзді в місто вже повішали банер, затулили місто Кіровоград, написали Єлисаветград. Це вже в них була така акція, яка називалася «Флешмоб Єлисаветград на час», так званий. Ну і, звісно, фотографували це все, вкидали в мережу, тому спротив чинився шалений. І не випадково наше місто було останнім, яке отримало нарешті нову назву. Дійсно, Кропивницький – це людина, яка, зверніть увагу, він зумів продати український, якісний український продукт, не сало, не молоко, не пшеницю, а мистецтво. Де? В Санкт-Петербурзі. Люди відхилили пропозиції і Заньковецька, і Кропивницький від того, щоб переходить в російський театр. Відхилили трансфери сучасною мовою, дуже такі високооплачувані. І знаєте, тут ще один момент, дуже важливий, що у нас пішло гасло завдяки депутату Верховній Раді, так Олександру Гарбунову, Кропивницький об'єднує. Ось ми з Олександром прихильники Інгульська. Були
прихильники Златополя, були прихильники там, отже, козацької назви. Але всі ми об'єдналися навколо, навколо Кропивницький. І кожен свою амбіцію десь ну, залишив у себе у кишені чи десь так у себе в шафі. Тому тут відбулося єднання, і це надзвичайно важливо було. Ну а тепер ще декілька моментів таких, чому все-таки Єлисаветград це не та назва, яка підходила б до нашого міста. Ви розумієте, що часом навіть політики, здавалось би, патріотичні, як Михайло Гаврилюк. Ну всі пам'ятаєте цього козака Михайла Гаврилюка, якого катували там беркутівці чи ще якась там, отже, спецназ Януковичей. І ось Гаврилюк каже, так я ж думав, що це на честь святої, на святої Єлисавети. Чому так? Тому що окремі депутати Верховної Ради з нашого краю просто нашоптували на вухо. І коли ось те, що Леся говорила, що не вистачало історичних знань, не вистачало історичного контексту. Так от, чому не Єлисаветград? Ось говорили про святу Єлисавету. Коли ми ставили своєму опонентам питання, а скажіть мені, будь ласка, чи був побудований храм святої Єлисавети? Жодного храму святої Єлисавети в нашому місті на Інгулі з 18 століття не було. Далі, другий момент. Запитували, покажіть ікону не 21 століття, 18 століття ось створено на честь святої Єлисавети. Жодної ікони. Тому і далі другий момент, ось вони говорили, що ну все одно на честь святої. Але знаєте, вийшли на дуже цікавий аналіз. Ось говорив і Сергій про джерела. Знаєте, таке враження, що на всю православну церкву 6 святих. Петро і місто Санкт-Петербург. Катерина, Катеринослав, Павло, Павлоград, Олександр, Олександрівськ, Миколаїв, Нікополь. І чомусь всі ось імена святих збігають якимсь дивним чином з іменами царів. Отак, свята Єлисавета і, отже, відповідно, Єлисаветград. Далі, наша думка була такою, чому ми от захищали честь Інституту національної пам'яті, честь Володимира В'ятровича, Богдана Короленка. Ми говорили, що це місто потрапить на мапу всієї України. І це не справа тільки нашого Кіровограда, бо ми, отже, не збираємося творити там КНР, Кіровоградську народну республіку, або там Єлисаветградську народну республіку. Хай скаже слово вся Україна. Тим більше, по закону, можна почути, що проігнорували думку громади. Це не так. Більшою мірою громада не визначила. Люди були або проти перейменування взагалі, а відповідно це є порушенням закону, або відповідно просто розігнорували це псевдоопитування. Тому Верховна Рада виконала свої функції і відповідно до закону, завдяки Андрію Парубію, відіграв велику роль у цьому голова Верховної Ради, абсолютно законно поставив на голосування Кропивницький. Тому що назва Кропивницький пройшла профільний комітет. І ця назва отримала більшість голосів. І тепер ще стосовно тому, да, і зараз в місті абсолютно нормально, хто вболіває, підтримує футбол, знаєте, що є вже зірка з Кропивницького, яка відібрала очко у Луганської Зорі, там на нашому стадіоні. І вже ця назва, вона не викликає спротиву. Тобто населення її сприйняло. Тепер деякі нюанси боротьби з того, що говорив Олександр. У нас є два канали. І ось уявіть собі ситуацію. На один канал не беруть Олександра, на другий канал не беруть мене. Другий момент. Отой мітинг, про який говорив Олександр. Зібрався мітинг на підтримку назви Єлисаветград. Стоять люди «Стоп Кропивницький», там «Ні Кропивницький». І кажуть, ребята, у нас мітинг демократичний. Кожен може сказати, що він думає. Я підходжу до мікрофона, кажу, дайте мені, будь ласка, мікрофон. Я скажу те, що я думаю. Люди кажуть, а на вас, молодой чоловік, наша демократія не розпространяється. Тобто ви зрозумієте, мітинг демократичний, але якщо ти проти Єлисаветграду, то ти на ньому не маєш права виступати. Отже, що ж готують місту і Україні такі, скажімо так, керманичі? Тому, в принципі, зараз, на даний момент, це питання вирішено. І зараз навіть у паспорті можна поставити штамп Кропивницький. Далі, нас лякали, що якщо буде зміна назва міста, будуть величезні черги, обмін паспортів, документів, нічого цього немає. А коштує ж там в паспорті по бажанню це 12 гривень. Колишні регіонали зараз проводять таку кампанію по зупинці назви Кропивницький. І вони навіть проводять там бойкот цієї назви і провели прес-конференцію. Кіровоградці проти перейменування. Кіровоградці протестують. Насправді, коли вийдеш на вулиці нашого міста, то ніяких протестів там не зустрінеш. Походиш там все спокійно. Скрізь люди працюють, які працювали, живуть, які жили.
ніяких мітингів, ніяких там перекриття дороги, нічого там не відбувається, таких протестів. Тому звідси ми робимо висновок, що кіровоградці, може, і дійсно проти, але у нашому місті живуть кропивничани, а вони не проти.